Об'єкти критичної інфраструктури в нас працюють без змін. Ми готуємося активно до опалювального сезону. На наступному тижні ми плануємо провести сесію міської ради, на якій прийняти ряд рішень, в тому числі по опалювальному сезону, зокрема по підготовці альтернативних джерел живлення, альтернативних джерел палива. Ми сьогодні буквально прийняли рішення вже про те, що ми будемо організовувати теплові пункти на території міста. Зараз потрібно провести процедури закупівлі теплогенераторів, теплопушок. Ті автономні котельні, які в нас знаходяться в навчальних закладах, скажімо так, і в лікувальних закладах, ми максимально забезпечуємо альтернативними джерелами живлення, для того, щоб там було теплопостачання безперервне. Звичайно, ми великі такі котельні, як 7-ма котельня, 25-та котельня, інші котельні міста великі, які знаходяться в великих мікрорайонах, це РПЗ Богдана Хмельницького, ми не зможемо забезпечити альтернативними видами живлення, електропостачання, зокрема, тому що там дуже потужні потрібні електрогенератори, це дороговартісна, скажімо так, штука, яку ми закупити на сьогоднішній день не можемо. В іншому у нас все працює без змін. Тиждень у нас була несприятлива погода для асфальтування і для інших робіт. Дуже багато звернень, зокрема, по профілюванню, грейдеруванню вулиць. Це вулиця Ржевська, вулиця Громова, вулиця Віри Гордієнко. При настанні сприятливих погодних умов трішки калюжі з'їдуть, ми обов'язково пошлемо туди грейдера, обов'язково відгрейдеруємо. Зокрема, було і звернення по вулиці Ржевській, друга частина вулиці Ржевської, яка йде вже до села Миколаївка, що там великі бур'яни, також звернемо увагу, обов'язково це все зробимо. За вулицю Одеську теж питають, чи буде там ямковий ремонт і чи не можна там якось прибрати землю після відповідних там розчищувальних робіт зливової каналізації на дорозі. Дуже важко. При настанні погодних умов я говорив, що ми усунення аварійної ямковості займаємося, ми, на жаль, не можемо поки що продовжити. Вулиця Одеська у нас була в планах після вулиці Кармелюка, Богдана Хмельницького і вулиці Івана Мазепи, у нас в планах була вулиця Одеська. Обов'язково, коли ми будемо приступати до аварійної ямковості, нам потрібно прибрати землю, щоб вона, вода потім сходила в зливову каналізацію. Обов'язково там буде працювати відповідна техніка, це і грейдер, і екскаватор, ми обов'язково цю роботу зробимо. Водопостачання у нас без змін надається. У всіх майже мікрорайонах міста цілодобово, деякі тільки мікрорайони у нас не цілодобове водопостачання. Знову вчора були звернення з приводу того, що відключене електропостачання, тому що Смілянський МРЕМ проводить роботи по обрізанню гілля. Повторюся, що ці роботи повинні проводитися, якщо півдня немає в деяких мікрорайонах міста, ну, на жаль, так сталося, що у нас в мікрорайоні Гора знаходиться і лінія високовольтної передачі, і лінія 0,4 кВт, тому обрізка гілля здійснюється як на тій лінії, так і на тій лінії. Тому мікрорайон Гора, ну, другий раз уже вчора був півдня без електропостачання. Діти, я розумію, що не можуть дистанційно і онлайн навчатися. Чи не будуть нарешті зрізатися комунальником сухі дерева в місті? Зокрема, просять розглянути парк РПЗ, там, мабуть, багато сухостою. Звернення прийнято, обов'язково у нас при настанні осінньо-зимового періоду ми видаляємо аварійні дерева і сухі дерева, тому осінь наступає, інспекція з екології і благоустрою виїде, визначить аварійні і сухі дерева і обов'язково будемо працювати в цьому напрямку осінньо-зимовий період. З приводу наших медичних установ, у нас продовжується хвиля ковіду, сьогодні знаходиться 22 хворих у нас в лікарні ковідних. З приводу прививок, да, або вакцинації. Скажу, що у нас в центрі первинної допомоги, це який знаходиться в мікрорайоні Шевченко, у нас є вакцина Коронавак, тому всі можуть звертатися до сімейних лікарів і провакцинуватися вакциною Коронавак. На жаль, Файзера і Джонсона і інших вакцин немає, на сьогоднішній день є тільки Коронавак. Тому, будь ласка, хто має можливість і бажання вакцинуватися, звертатись до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар підскаже, коли і де можна вакцинуватися. Ми не відкриваємо центри вакцинації сьогодні, тому що у нас продовжується воєнний стан, воєнний період. Дуже багато запитань по дитячим садочкам, 3 чи 4. Всі питають, чи будуть на повний робочий день садочки і чи можливо там налагодити харчування, хоча б в тих садочках, де вже діти знаходяться.
Ці питання, будь ласка, я просив би вас задавати в управління освіти. Сьогодні ми проговорювали, в тих садочках, де є укриття, які прийняті комісією відповідною, ми сьогодні пропрацювали про те, що можна перевести на повний робочий день, про те, що можна забезпечити харчуванням, але в тих садочках, де немає повноцінних укриттів і де у нас не прийнято, на жаль, ми будемо по тому графіку рухатися, по тому, якому і до цього часу працював. Я не буду озвучувати, які ці садочки в управлінні освіти, молоді і спорту, ви можете дізнатися детальну інформацію. Сьогодні ми проговорили якраз це питання про садочки. Я думаю, будемо працювати в цьому напрямку. Мають сиротам дати якесь житло, якщо в мене немає нікого? Якщо ви сирота, ви можете звернутися до нас в виконавчий комітет про постановку на чергу. Є відповідні і державні програми, є відповідні і обласні програми. Якщо це дитина-сирота, визначається відповідною комісією. Ми в цьому вже році не одній дитині-сироті надали житло. Зокрема, було куплено за кошти державного бюджету. Тому, будь ласка, звертайтеся з відповідною заявою, ставайте в чергу. Вам відповідні спеціалісти виконавчого комітету пояснять всю процедуру, пояснять весь пакет документів, які потрібно зібрати. І якщо ви відповідаєте статусу дитини-сироти, якщо стоїте в черзі, тому я розумію, що черга не рухається так швидко, як би того бажалося і хотілося, але деяким уже ми в цьому році за кошти, повторюсь, державного бюджету забезпечили житло. Ми займаємося наданням гуманітарної іншої допомоги, зокрема, на цьому тижні ми допомагали і нашим військовим, і не тільки військовим, і Ізюмській громаді ми передавали гуманітарну допомогу у звільнений наш Ізюм. Я дякую всім Збройним силам України. Це вже не перша допомога, яку ми передаємо в Харківську область. Далі будемо продовжувати передавати цю допомогу. Зокрема, нами закуплений ще один автомобіль, який вже переданий також військовослужбовцям. На наступному тижні ми плануємо закупити 2 дрона за кошти благодійного фонду і за кошти працівників міської ради. Сьогодні наші військовослужбовці потребують дронів. Це, зокрема, і на 72-гу бригаду, і на інші підрозділи. З приводу надання допомоги у вигляді транспортних засобів або автомобілів, хочу нагадати, що ми не можемо забезпечити ту кількість, яку потребують військовослужбовці. Ми ці запити збираємо при тому, як ми будемо закупляти автомобілі, тому що ми їх закуповуємо за кордоном. Ми закупимо автомобілі і будемо потім визначатися, кому більш необхідно спілкуватися з військовими, спілкуватися з нашим обласним штабом, де потребують найбільшої допомоги. Сьогодні ми передамо нашому батальйону Черкаського району, який знаходиться в складі 118-ї бригади. Ми з благодійного фонду також закупили матеріально-технічні цінності більше як на 100 тисяч гривень. Буквально через годину ми поїдемо, передамо ці матеріально-технічні цінності для того, щоб хлопці ні в чому не нуждалися. Це і домкрати, це і набори інструментів, це і бочки для питної води, це і бочки для душу, і багато-багато чого потребували наші військові, ми закупили за кошти нашого благодійного фонду. Тому я дякую кожному смілянину, який долучається до надання гуманітарної благодійної допомоги, які поповнюють благодійний фонд. Я дякую нашим містам-побратимам, які активно також долучаються. Звичайно, благодійний фонд у нас вже не так активно поповнюється, як в перші дні війни, але ще поки що кошти є, тому працюємо в цьому напрямку. Сьогодні є запити з громад Харківської області, це не тільки з Ізюму. Ми зараз проводимо, скажімо так, не переговори, а процедури, як ми можемо допомогти іншим громадам. Я буквально на цьому тижні у мене була зустріч з Луганською областю, зокрема з головою військової адміністрації місто Гірське. У нас є певні домовленості, на наступному тижні ми, я думаю, зустрінемося вже в місті Сміла, зокрема по розміщенню внутрішньопереміщених осіб. Є певні домовленості, певні напрацювання, я думаю, буде підписаний відповідний меморандум про співпрацю Луганської області, зокрема Гірської міської територіальної громади і Смілянської міської територіальної громади. В цьому напрямку також будемо працювати. Щиро всім дякую. Дякую всім смілянам, дякую всім нашим мешканцям. У нас, нагадаю, в Нутмісті проживає більше 6 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Я дякую за підтримку, що ви їх підтримуєте. Дякую всім, хто допомагає. Ну, звичайно, дякую Збройним силам України, які сьогодні активно у нас звільняють нашу територію, активно показують ворогу, що ми найсильніші, що ми перша армія світу. Тому слава Україні, все буде Україна. Я всім дякую.